І попри тим, що дощ попадовав, коцурські полюпривредники щедечно відволали на нижчайшу акцію ушорення односно рівняння дильових. Як варі організатори, підтримку достали зі змісної заєдниці і зі общини, а пенежне доприношення дали і полюпривредники, які ще не могли приключити з гуднішкайшої акції. Уже роками ми йдемо, ще роки Лєбовеці, значить, що участвуємо у рівнанню драгов з тераз Яри, і йдуть тані рачі рівнами, значить, дільові. Між тим, тера ще нам уж появили, що як дзіри, значить, одностайно прийде тані рача за рівна, але то, значить, перше дійш прийде і також ще появи. А потім ми ту робили, провели сілоси, значить, появила ще вишка гліни, то ту гліну ми не розширили по пажиці, него остала та, значить, з нашим газдом, директором порадзене, щоб хто все може да то поводжиме, да то рішиме. Так же, значить, зволана акція, обов'язані люди, що добре було, да то поробимо, бо рівнаємо себе. Бо зараз найбітніше, да положимо гліну, завежемо дзір і то ті, що можемо. Кель успеме, прийду і камйони, і тото, і одаку з нас і хвильомета, і весь би прийшло лещі з обштини нам даю тот. Гредель би треба, може, уж тако на ютре да прийде, та весь ще да поровна, і може, за суботу обіцяне, що буде і того, що буде і поново за тані речами да поровнаме. Понеже от 1 апріля починають векші роботи на полях, та полюпривредники будуть частіше виходити до хотара, плановане, щоб ще потеди ушорело цовекше число тих драгах.